Ой, конечно, потрібно. Ребята, я хочу, чтобы вы не заканчивали, потому что, ну, это правда, это очень это важно, потому что я сегодня познакомилась с ребятами со всеми, это правда здорово, потому что многие с маленькими детками, вот я, например, из Авдеевки, я очень рада вашей помощи. Да, зараз очень сильно нуждаются. Спасибо, что таке робиться. Дай Бог здоров'я ініціаторам. Ми співзасновники благодійного фонду «Архіволонтери». Катерина Полякова і Олександр Поляков, мій чоловік. З перших днів війни ми допомагаємо людям, які потребують допомоги. Та також час від часу ми допомагаємо нашим ЗСУ, відправляючи сировину на польові кухні, на точки соприкосновення до фронту. А також допомагаємо нашим ТРОшникам. На тиждень ми допомагаємо біля 1000 сімей. Покупаємо, саме їх створюємо і ми їх робимо так, щоб максимально було на тиждень бабушки прожити. Це дві крупи, макарони, всього по кілограму, якась консерва буде, сахар, овочі якісь. Всього в нас достатку, тобто на тиждень бабушки вистачає. У нас попереду глобальний план, більше тьомки і, мені здається, більш доречні в наш час. Ми хочемо допомагати відновлювати пошкоджені міста і села. Зараз у нас в роботі проєкт по відбудові будинка, який старички своїми руками будували 20 років. В нього влучило, там все попало. І він зараз без даху, а попереду зима. Ми дуже хочемо бути причасними до відбудови нашої країни. Ми дуже хочемо, щоб до нашої команди долучалися всі охочі.